Інфікованих 29, померлих немає. Такі несподівані цифри з'явилися у щоденному ковід-звіті МОЗ щодо нашої області. В Одесі за добу інфікованих лише 9, проте в інфекційній лікарні боротися з вірусом продовжує 131 пацієнт у важкому стані, 111 людей, 4 на апаратах ШИВЛ, решта у стані середньої тяжкості. На ранок 24 травня у місті вільні 457 ковід-ліжок, одужали 500 жителів. Також триває вакцинація від коронавірусу. Станом на ранок 24 травня 17 150 одеситів отримали щеплення. Серед них 900 людей отримали обидві дози. Зараз вакцинація в Одесі ризикує бути зупиненою, адже препарати закінчуються. Очікуємо от зараз поставку з Мінздрава. Коли ми очікуємо? Говорили, що на кінець травня. Ми практично виробили усю вакцину, залишилися буквально по 30 вакцин на кожен центр, який вакцинує. Зараз приїжджає комісія, і нас попросили, щоб затримати вакцинацію, щоб вони подивилися, як це у нас проходить. Ми практично все виробили.